Вітаю вас, з вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних лінз від компанії KXN, серія X2, з температурою світла 5500 Кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон. І дві потужні світлодіодні лінзи. Лінзи розміром на 3 дюйми з дальнім та ближнім світлом. У нас є шторка, яка переключає на ближнє і дальнє світло. Потужність на ближньому світлі у нас 50 Вт, потужність на дальньому світлі вказана 58 Вт. Кольорна температура 5500 Кельвін, повинен бути білий колір світла, це ми перевіримо далі. Під'єднується наживлення 12 В з допомогою стандартних дротів. Сама лінза, корпус її металевий. Будовані дві системи охолодження, активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді ось такого радіатору. Це не дає лінзі перегріватись і ефективніше працювати. Інша лінза абсолютно ідентична. Зараз одну з лінз під'єднаємо наживлення 12 В і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 В. Ось так яскраво і потужно відсвічує лінза. Колір світла повністю білий. Заявлена колірна температура, нагадаю, 5500 Кельвін. Потужність 50. На ближньому світлі 50 Вт. Лінза абсолютно універсальна.